До нас звернувся власник Iveco Eurocargo 120 із проблемою протікає рульовий редуктор. Після повної перевірки в ремцеху з'ясувалося, що причина протікання – корозія стоку сошки, а саме посадкового місця сальника. Ви підпишіться на сторінку Master Service, а ми розкажемо процес ремонту. Майстри повністю розібрали редуктор, обробили пошкоджену ділянку на токарному станку, встановили оригінальний ремкомплект та провели тест на стенді після збирання. Результат – герметичний справний рульовий редуктор, готовий до встановлення на авто. Якщо у вас підтікає рульовий редуктор, зверніться, зекономте час і гроші, а ми забезпечимо якісний ремонт і за гарантією.